Чернівецькій області, як не в багатьох областях України, це всього-навсього 8-ма кімната у місцевому районному Шевченківському суді. Встановлено кімнату дистанційного опитування осіб, які постраждали від торгів людьми, і вже практично нею скористалися 4 особи, 4 жертви, які свідчили в суді. На жаль, на сьогоднішній день поки що ще норми, а це, звичайно, не місцеві норми, це норми національного характеру, які не тільки передбачали, а й гарантували моральне і матеріальне відшкодування особам, які постраждали від торгів людьми, на жаль, не існує. Чому? Тому що в Україні поки що ще немає спеціалізованого фонду компенсації моральних та матеріальних втрат, які понесли жертви торгів людьми. То, на жаль, для осіб, які постраждали від торгів людьми, компенсація в цій частині поки що є тільки на папері. Хоча суди задовольняють, ми маємо практику, що суд задовольняє такі цивільні позови від жертв, але це тільки поки що теорія. На жаль, практики ще такої немає, і державою це не передбачено через відсутність такого фонду. Одне із перших запитань, які задала мені знову представниця Сполучених Штатів Америки, це обізнаність наших людей, нашої області в цій проблемі. Коли я їй сказав, ну, може це моя суб'єктивна думка, що обізнаність у нас, я думаю, що більше ніж 50% людей в цій проблемі, тому що дуже багато акцій, дуже багато круглих столів, на що вона мені відповіла, що в Америці це менше 20%. Інформаційна складова в нашій області набагато вища, ніж в Сполучених Штатах Америки. Якщо говорити, наприклад, про статистику осіб, які постраждали вже фактично від шахрайських схем або торгів людьми, щодо чи вони знали раніше про проблему торгів людьми, то близько 90% говорять про те, що вони чули про це і навіть пригадують якісь певні передачі. Але я хочу сказати, що вибір, на жаль, їхній впав все рівно так, що вони прийняли ті сумнівні пропозиції. Чому? Тому що насправді шахраї використовують дуже цікаві схеми. Скажіть, будь ласка, наскільки громадянське суспільство є активно в цій сфері, і чому багато організацій в нашій області займаються цією проблематикою? З одного боку так, тому що принаймні по одній організації в кожній області України є, і є така коаліція, яка працює в цій сфері. Це українська коаліція, яка здійснює заходи у сфері протидії торгівлі. З другого боку, якщо проговорити про Чернівецьку область, то регіональні місцеві громадські організації практично не існують. Я вважаю, що я особисто та і інші громадяни України недостатньо проінформовані про загрози і про можливі шляхи потрапляння в рабство. Але бажано би, щоб хтось, не знаю хто, щоб була така організація, яка би могла надсилати і інформувати людей про ті шляхи, які можливі, які ймовірні. Не щоб людина, яка вже потрапила, вона вже розказувала, яким чином. Скажіть, будь ласка, чи ви бачили якусь інформаційну кампанію в місті про ризики потрапити в рабство за кордоном? В нашому місті ці проблеми не приділяють надто багато уваги, хоча, на мою думку, потрібно більше приділяти уваги, насамперед тому, що ми живемо в певній близькості до, зокрема, Румунії, яка знаходиться в Євросоюзі, і досить часто трапляються випадки, коли викрадають маленьких дітей і продають їх в рабство, потім так само жінок, і наші жінки, наприклад, заробітчани, які там потрапляють в рабство і потім не можуть повернутися на свою етнічну батьківщину. Тому ці проблеми, мабуть, і варто поставити на одну з перших для вирішення.